что не важно, сука, если вы хоть чуть-чуть, если вы мне верите, то делайте просто то, что я говорю. И все. Все, что вам надо делать. То есть наша ответственность... Не вести статистику. Не ждать даже там каких-то чудес там, или еще чего-нибудь. Если они должны случиться, они случатся. Это типа... Ну, Господь сам усмотрит, надо это, не надо. Наша задача выполнять его слово. И не думая о том, что, как, кто об этом что подумает. Даже не думая на сцене. Yep. Ну, я взагалі не розумію, де там місце писання, спохопнюється до того, що мені чувак не допустить. Чому вони тут віру приплили? Это вера, это смоковница, это отдельная тема. И, это два параллельных места просто там. Да, мы так само робимо. Вообще не понимаю. Тут что вы тут? Сколько раз прощаете, потом вдруг про веру сказали. Я вообще не понимаю, это место писания, честно говоря. Тому поверю. Они говорят, что мы типа, что как это? Что они вообще в голове? Что значит прощать? Откуда вообще они взяли эту тему? Что там вообще у них отбывалось? Кого? Типа это... Сбыть, это история умалчивает, что там у них случилось. Но, видимо, доктрина всех, доктрина приватности. Потому что ты явно хотела какой-то дозвіл на что-то. Дозвіл на какую-то гадость. Да, взагалі, то когда кто-то приказывает, сколько можно пробачать, что-то стало. Они хотят какой-то дозвіл на какую-то фигню. Когда уже можно лупнуть? Когда можно уже лупнуть. А потом вдруг они заговорили про веру. Вы не говорите, это нереально столько, ну, это тупо нереально. Почему нереально? Можно, но они говорят, ну как это, столько прощать? Значит, это нереально, умножить на сферу, мы не можем так делать. Нереально написало? А. Потом про инше. Это, до речи, цікава тема теж. Я говорю, что, типа, ваши, вы не парьтесь об этом, не надо никаких там сверхъестественных, короче, увеличений веры. Так. Просто делайте и все. Так, віра як гірчичне зерно. Тобто нема такого розміру віри. Він сказав, що немає розміру віри. От що він сказав. Розмір віри такої штуки нема. Сила віри нема такої. Він просто про це сказав. Суть не в силі віри. Чому? Тому що віра, ми віримо в те, що буде так, як Бог сказав. Ми віримо Богові. В Бога віримо. Не в себе віримо, в Бога віримо. Не в людей. Так, не в людей. В Бога віримо. І без різниці. Тоді сила наша без різниці, сила його грає роль. От чому ж. Він м'ясо. Він м'ясо. Так. Главне – це об'єкт, в якому ми віримо. Так. Так. Тому що сила віри. Так. І тому Христос сказав, все можливо тому, хто вірує. Не забувайте, що там люди питали, тільки людей камінням забивали. Ви коли з камінням забивали хоч одну людину? Я ні, я навіть не бачила. Слава Богу, ні. А вони робили. Які відважні. І нормально. І це було нормально. Читали з якою метою вони задали це питання? Да. Даже камнями побивають. Да, даже камнями побивають. Ми так любимо, да? Вони виросли в такому суспільстві, де це норм, що нікого вимогли коли забити насмерть. Так, Бог. Так що, якщо хтось хоче більше, а тут вопрос задається, я вам не обов'язково. Дуже цікаво. А тільки кінець цього. І ще що цікаво, документальні докази наявності майна. Я недавно читав про Дарчу, закон про Дарчу. Про подарунок, дуже інтересно. Виявляється, а там навпаки. Подарунок – це договірні умови. І людина, яку дарує, вона мусить погодитись на подарунок і не писати. Не погодитися, договір не має сили. Це цікаво. Заповіття не обов'язково. Так, заповіття не обов'язково. Що старий заповідь? Старому заповідь? Це цікаво. Потім я почала про кого говорити. Ви що, любите? Смотування за відносно чого на перший місці? Відносно всіх документів. А, право спадку це типу самий крутий документ? Найбільше відображає голови.
це цікаво. І право не виносити, коли люди, якщо Бог заплатився, кожна особа, на яку посвідчується за Бог, О, про проповідує, так? Так. То вже пора проповідувати, бо скоро йти. Є в когось питання, зауваження, нарікання? О, мені Юра зараз побажав класочку. Ви такі молодці, що ви зробили ту молотовну зустріч, я просто в шоці. Він бачив.